війна внесла жорсткі, навіть жорстокі корективи у життя українців. Вадим Глущенко жив у Бахмуті. Зараз він живе у Хмельницькому. З паном Вадимом будемо говорити про життя тоді і зараз. Доброго вам дня, пане Вадиме. Доброго дня. Коли ви залишили рідне місто, як то відбулося? Це було на початку марта. Якого року? 22-го. Ну, у нас війна почалася у 14-му році ще. І перший раз ми уїхали в 14-му році, залишили дом, потім вернулись, і це вже на початку війни, як вона почалась повномасштабно, почалися обстріли, і ми виїхали з дому. А тоді ви надовго залишали домівку? Перший раз? Так, да, перший раз, на 4 роки. Наскільки те життя було таким, про яке би ви мріяли? От після 14-го року змінилося воно? Воно змінилося, ну, так. Да. Да, воно стало зовсім друге. До того було нормальне таке гражданське життя. Знав, що буде завтра, що буде післязавтра, була любима робота і було все добре. А потім, коли прийшла війна, то прийшлося це кинути, всі ці звички, які були, да, і почати шукати щось нове. Ви виїхали з Бахмута і куди прямували? Зараз ми їхали в Ужгород до родичів, але не доїхали. Дорога була длінна, і тут по дорозі у Хмельницькому зупинилися наші знайомі з Бахмута. І вони запросили переночувати. А ми їхали з мамою, мама у мене 90 років, їй потрібно лежати. І ми залишилися на 2 дні, а потім подумали, що далі нам їхати не потрібно, і почали шукати житло. Тоді що було найважчим? От перші дні вашого перебування у Хмельницькому? Ну, не знали, що буде завтра. І це, мабуть, найстрашніше для людей. Ви кажете, не знали, що буде далі. Це довго тривало? Той дискомфорт психологічний. Так, да, це було доволі довго. Ми відходили, я сам настраювався. Ну, було довго, мабуть, з півроку, року в такому от стані, да, були. А що потім сталося? Ну, мене це не влаштовувало, це по-перше. По-друге, попали на психологічні тренінги. І я там допомогли. Ви займалися з психологами? Так, так, да. Групові були заняття, і тоді нас було їх 3 штуки прийшло. А от в той період ви спілкувалися зі своїми земляками? Так. Скільки? Їх багато тут у Хмельницькому було? Тут їх було 4 чоловіка, ті, що я знав. Угу. Ваші знайомі? Так, да, так. Да. От ви з ними спілкувалися, а з іншими? Теж зі всіма спілкувалися. А це важливо було от ділитися якимись, можливо, враженнями? Для чого це вам було потрібно? Так, це дійсно важливо, бо ти бачиш, як думають люди. Ти сам починаєш якісь знову точки зору дивитися на це. І коли починаєш вивчати ситуацію з різних сторін, то з'являється якесь розуміння, що робити да, далі. Що робити далі. На початку цього року, ви про це розказували, сталося те, що, ну, напевно, вас вразило. Що відбулося? Про ваш дім. Ну, так, да, 3 січня він згорів. Було влучання до цього в кришу, пробило кришу, пробило потолок. Снаряд попав у хату, але не взірвався, був просто у хаті снаряд. А другий снаряд уже прилетів, і хата згоріла. Сусід, котрий був там, зателефонував, сказав, що немає хати. Як змінило ваше життя ця новина? Знаєте, я навіть не дуже на цю мисль думав. Ми вже звикли втрачати. Ми потеряли в 14-му, коли у 14-му їжджали, ми вже втратили. Да. І це вже було, не знаю, в котрий раз. Тому сказали, ну нічого, якось будемо жити далі. Що стало поштовхом для того, щоб ви почали діяти? Бо от активна якась робота над собою, активна діяльність, вона, напевно, потрібна вам була. З чого ви почали?
Да, активна діяльність потрібна. Ну, мабуть, і та ж хата, да, яка, ну, нема куди вертатися, без хатьки, як то кажуть. Да? Угу. І треба щось було робити, і я став дивитися, що відбувається, да, що тут робиться, да, у Хмельницьку, що я можу робити нове таке. І така була ще ситуація, що нам потрібна була подушка, а жінка каже, була в нас машинка, це б я збишила подушку, була б у нас подушка. А так немає подушки. А вас нічого не було? Ну, ми виїхали легковим автомобілем. Угу. Тобто, ну, кое-що було, але ми виїжджали на 2 тижні, як це багато. Зараз 2 тижні пройде, і ми повернемося. Ну, моя так жінка сподівалася. Я трошки на більше їхав. Угу. Але тим не менше речей було не а так їх, багато. А їх не візьмеш. Отже, згадали, що у вас була швейна машинка і вирішили? Так, да, і ми вирішили її купити, хоча не було ні грошей, нічого не було. І це було якби таке перше чудо, можна сказати. Ми почали шукати машинку, знайшли, і потім якось так от почали вважати, і у нас з'явились гроші, хоча не було. У нас не було грошей, ну, хтось прислав, подарував, хтось допомогу отримали. Ну, то так склалися обставини, да, якимось, да, дивним, да, чином, що... І ми всі зусилля приложили до цього. Я зовсім не вмів шити, не знав, з якої сторони підходити до цієї машинки. І навчився я вже... Тут спочатку чехол пошив, у мене був термос в машині возив, і він царапався. Мені це не подобалось. Я вирішив пошити чехол. Пошив чехол, потім подумав, що можна робити. Ну, і раніше думав, що можна, треба буде робити меблі, бо кінчиться війна, і та туди ми приїдемо, і треба буде якось жити, і кожному буде потрібна мебель. Але з меблями поки що ви зачекали, займаєтеся трошки іншим. Так, так, так. Шиєте сумки. Сумки, так, сумки шию. Скажіть, от коли ви цим займаєтеся, ви, напевно, відволікаєтеся від тих думок, які є у вас про те, що відбувається, що відбулося з вашою родиною. Про що ви мрієте? По-перше, це, мабуть, така найкраща терапія, щось робити руками. І я кожному бажав би такого, да, щось робити руками. І я мрію, ну що, ну, мабуть, буде в мене колись цех, я зроблю, будемо шити сумки гарні. І можемо, і зможемо і зробити і мебельний цех. Тобто, будемо жити і поборемо ці проблеми. Чи маєте вже нових друзів у Хмельницькому? Наскільки вас гостинно зустріло наше місто? Дуже гостинно. Тобто, ну от, дуже гарне місце, гарні люди. І зустріли дуже добре. І друзі є, і допомагають нам до сих пор. Тобто, ну, дуже гарне місце, і люди гарні. От ви, напевно, вже маєте життєвий досвід, і чи можете ви поділитися своїми думками стосовно того, наскільки залежить оця адаптація від того, яка людина? Повинно бути бажання і самому гарно жити, і другим допомагати. І просто змінювати кожен день, кожен крок робити, щоб було все краще і краще. І це, мабуть, саме сильне бажання повинно бути зараз у кожного. Я хотіла знайти дані, скільки залишилося людей у Бахмуті зараз. Ну, найсвіжіші дані – це у червні Донецька ОВА опублікувала дані, що трошечки більше, як 500 людей там залишилося. Ну, фактично, нікого. З 70 тисяч, так? Так, в Бахмуті так, було, да, 70 тисяч. Ви вірите в те, що ви повернетесь туди? Я, да, да. А що ви зробите перше, коли повернетесь? А треба піднімати город, треба щось робити, треба обрати. Те, що наробили вороги. Да. Тобто, то, що перше треба, потрібна безпечність, це перше, да. А по-друге, це потрібно обрати все і починати життя знову. Ви вже знаєте, чим ви будете займатися найближчим часом от у Хмельницькому, поки ви перебуваєте? Я буду шити. Да, да. Будете з кимось кооперуватися, можливо, хтось не такий рішучий, як ви, то ви могли би показати людям, як? Я можу допомогти, розповісти,
і можу розповісти, як шити, і як фірму відкрити, і що потрібно робити. Це я можу допомогти людям. З власного досвіду? Да, в мене є досвід. А чим займається ваша дружина? Вона ж теж пішла вчитися на швію. От коли я вирішив сумками зайнятися, я кажу, ти йди вчись, бо потрібно знання. Тобто я вчусь сумки робити, а ти йди вчись і йди попрацюй, щоб були навики у тебе. І вона вчиться зараз шити, вона вчиться шиє весільні сукні. Як зберегти в собі відчуття сенсу життя, сенсу буття? Що для цього треба? Треба, мабуть, мати чувство свободи. От оце свободу треба її тримати завжди перед собою, і тоді все буде виходити. Коли людина вільна, вона сильна, напевно. Так, да. Ви правильно кажете. Дякую вам і бажаю, щоб ваше прагнення бути вільною людиною було прикладом для тих, хто поки що не може побороти в собі, можливо, відчай, бо є такі люди. Будьте взірцем для тих, хто, можливо, думає, що він вже зневірився. Ми сильні всі, правда? Так, да, я глядачам желаю, бажаю, щоб вони робили. Чудеса відбуваються кожен день. Тобто робіть. І все буде. Буде звідкись приходити, буде, все буде добре. І Україна буде краще, чим була, це я вірю. І це ми повинні зробити.